Троє жителів сіл Малаклітної вулиці друга тиждень тому самотужки засипали щебенем ями на головній вулиці своїх сіл. Місцевий житель Михайло Захаров розповідає, щебень попрохали в орендарів сільгоспугідь і ті привезли три машини. Ми просто своєю технікою, своїми силами підсипали ці ями. Це нас трьох і ще було два чоловіки, які нам допомагали висипати дорогу. Не пенсіонери, ніхто, і навіть молоді, ну теж вони не виходили. Чоловік розказує, чому взявся за ремонт дороги. Нема дорог ні вулиці, ні до цвинтара, нема доріг, нігде нема тих доріг. І по вулицях взагалі ужас, що робиться. Олександр Процюк, житель Малої Клітної, говорить, щодня вимушений цією дорогою їздити автівкою в справах украсилів. З 30 кілометрів 20 кілометрів її фактично немає. Було 4 ремонти за один місяць. І це не маленька сума, бо машина не з дешевих. І, ну, 30 кілометрів проїхати, я їду час 20. Його дружина Тетяна каже, стільки ж часу приблизно їде сюди і невідкладна медична допомога. По такій дорозі, я думаю, що швидка поки заїде, то вже не думаю, що вона буде комусь потрібна. Якщо случай буде такий дійсно важливий, якийсь щось серйозне. Вона ж буде їхати більше години. Годину туди, годину назад. На неголовних в селі вулицях суцільне багно. Олександр і Тетяна розповідають, до минулорічного локдауну працювали в Сполучених Штатах. Своїм американським колегам, говорить Тетяна, вислали фотографії доріг Малій Клітній. Вони не думають, що люди так можуть ще жити взагалі, що тут ще існують такі села. Михайло Захаров каже, робити ямковий ремонт центральної вулиці вирішили самі після звернення в селищну раду. Не письмово. Ми прийшли і запитали, чи ви будете дороги робити. Вони сказали, що доріг в них в планах немає ремонтувати. За Случненського селищного голови на місці не було, поїхав у справах, пояснили працівники. Телефоном Анатолій Розумний пояснив, з приводу ремонту центральних автошляхів громади зверталася служба місцевих автодоріг. Отримав від них відповідь, що при розгляді фінансових ресурсів вони нам інформацію дадуть, чи попадають наші населені пункти в цю програму, чи не попадають. Ми, свого боку, на цей поточний рік бачили поки що 100 тисяч. Рейдерування. Можливості на більше немає. В обласній службі місцевих автодоріг пояснили. Дороги місцевого значення всі знаходяться в такому плачевному стані. Ми самі навіть туди не дійшли. Сьогодні наш представник виїхав подивитися, де саме проводилися роботи на цій дорозі. Формуються переліки доріг першочергові до соціально важливих об'єктів, школи, дитячі садочки, амбулаторії, де проходять маршрути автобусні. Жителі ж сіл, які заходилися своїми силами підсипати ями на дорозі, запевняють, і далі ремонтуватимуть дорогу, якщо буде щебінь. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.